Розпитаємо моєю колегою Марти Шикули і маємо змогу спілкуватися з нею також наживо. Тож, Марто, чи відновили уже електропостачання в місті? Вітаю, Аню. Електропостачання відновили ще вчора пізно ввечері, принаймні у кількох районах точно, але на ранок на гарячі лінії міста ніхто не звертався, що був на електропостачання чи інтернет, бо ввечері його не було у кількох районах міста. З останньої інформації розкажу, що на Львівщину летіло вчора ввечері 6 ракет, 2 вдалося збити силами ППО, але 3 ракети влучили в електричні підстанції Львова. Внаслідок цього ракетного обстрілу є 2 постраждали, у них осколкові поранення. На час прильоту вони перебували неподалік від місць вибуху. Там постраждали середньої важкості, кажуть лікарі. Одному із них це чоловік близько 30 років, осколок йому вже вийняли, ще проведуть сьогодні операцію, щоб вийняти інший осколок. Ракети прилетіли близько 9-ї вечора, півтори години до того у місті та області була оголошена повітряна тривога. Вже за від початку було чути сильні удари один за одним. Що чули львів'яни, слухати далі у прямій мові. Интервал был 15-20 секунд. 2 сильных, 2 более слабых. Вряд ли там люди пострадали. Тобто нема там житлових будинків? Нет, там не желание, в смысле. А пожар горит там. Тушит. Все немного в коридоре посидели, побежали в укрытие. Немножко поставил на улице, не вышел. Електропостачання та інтернет зникли одразу після першого вибуху. Також без туму вчора ввечері залишилися 2 на своїй станції, але постачання через альтернативні джерела електроенергії вдалося відновити вже до ночі. Через ракетний обстріл міста значних пошкоджень зазнала комунальна інфраструктура. Зокрема, це будинки, від ударної хвилі повибивало вікна, це офісні приміщення, постраждали також десятки гаражів. Від ракет попали навіть в один із приватних будинків. А більше про пошкодження інфраструктури прошу слухати далі у прямій. Удари були завдані по станціях, 3 підстанції. У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням, а також є серйозні пошкодження в комунальній інфраструктурі, повилітали вікна, фактично пошкоджено 60 гаражів. Є перебої з подачею водопостачання, також перебої з електропостачанням наших певних медичних закладів. Чоловіки досі не затримували по Львівському та Закарпатському напрямку і подекуди ці закрили до 10 годин. Зараз на місцях працюють відповідні служби, щоб ліквідувати цей наслідок ракетного удару. Аню. Дякую тобі, Марто. Марта Шикула про те, як Львів оговтується від ракетних ударів Російської Федерації, почули ми щойно.